啊，你们说好。你们说好。Важно, я хочу сказать. Поэтому мы ждали, знали, что вам, когда нужно, так, тогда вы это все пойдете. Ничего, мы можем еще подождать. Да, але я вам дякую всім, що ви за витримку, за те, що ви витримали, за те, що ви зробили тут безпосередньо. Бо без вас би ми теж, напевно, ще довго йшли сюди. От, без вашої допомоги, без вашої підтримки, без вашої віри в нас, в Збройні Сили України і в Україну. І повірте мені, що все буде хорошо. Ми відбудуємо все далі. Ми повернемо все. Ми подождемо.